Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і сьогодні ми з вами поговоримо про, не побоюсь цього слова, легендарний смартфон 2017 року випуску, а саме Redmi Note 4X. Це відео буде без сценарію, воно буде розмовне, це буде не зовсім огляд, це буде більше, знаєте, таке ностальгічне відео. Ностальгічне відео про старенький, класний, офігенний бюджетник, от, який подарував нереальні мені емоції от в перші дні користування. Цей смартфон був у багатьох моїх друзів, от, і в той час, коли я його купив, це було моє перше знайомство, в принципі, з технологіями. Тоді я вперше почав цікавитися технологіями, цікавитися, в принципі, смартфонами. Це був такий період, вибирав цей смартфон. От думав, що вибрати, було не дуже багато варіантів, якщо чесно, от. Але був варіант купити там 3.32, да, на 3 ГБ оперативної пам'яті, на 3.32 ГБ вбудованої пам'яті цей смартфон. І також був варіант чи на 4.64. От я вибрав якраз другий варіант. Коли я його купив, буквально через декілька місяців вже вийшов Redmi Note 5. Трошечки я не дочекався, от, але, по-моєму, і він коштував дорожче. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, він коштував так само. От, але я купив цей смартфон, почав користуватися, і, блін, я був просто шокований, наскільки він літає, наскільки він швидко працює в інтерфейсі, наскільки він круто тягне ігри. Коротше, це був просто розрив мозку. Щоб ви розуміли, до цього смартфону в мене був якийсь Lenovo там A2010, в нього був 1 ГБ оперативної пам'яті, один, і 8 ГБ вбудованої. Ну це взагалі, це просто жах. Зараз вже 8 ГБ оперативки, і це норма, типу, да, є в смартфонах, а там була це вбудована пам'ять. Який там був процесор, я взагалі мовчу, просто лайно там був процесор. І ви, ну, розумієте, да, після того смартфону я переходжу на Redmi Note 4X. Повірте мені, це для мене був просто флагман, він літав. І я не розумів, що такі взагалі існує такі смартфони, що можна користуватися, він не буде лагати. 4 рази більше оперативної пам'яті, 8 разів більше вбудованої. Це просто був розрив мозку. Я не знаю, мені тоді було дуже класно, коли я от тільки перший раз взяв в руки, почав користуватись ним, він просто літав. Він і зараз літає. Зараз 2023 рік, майже 24-й, скоро буде, вже місяць буквально залишився. І він досі офігенно працює, реально. Просто смартфон 2017 року, дивіться, от, наприклад, хочу відкрити нотатки, да? Наприклад, просто стокові якісь застосунки, там, не знаю, провідник, наприклад. Ну, реклама тут, ладно. Ну, все, він запустив. Тобто, дуже швидко, наприклад, музика та сама, да? Ну, якісь стокові, коротше, застосунки відкриваються досить швидко, і це офігенно. От. Покажіть мені хоч один бюджетник 2017 року випуску, який досі буде працювати швидко, стабільно, не буде лагати, от, і буде ще ігри якісь тягнути. Але давайте про все по порядку. Давайте спочатку почнемо з матеріалів корпусу і зовнішнього вигляду. Тут в нього все офігенно. Знаєте, от ім'я цього смартфону – це симетрія. Так, дійсно, бо він дуже симетричний, у нього, типа, рамки, що знизу, що зверху. Так, ну це 2017 рік, що ви хочете, рамки навколо дисплею? Такі, да, це бюджетник, нагадую. От, але таке рішення було досить практичним в якому плані? По-перше, тут датчик наближення працює нормально, він тут фізичний, не віртуальний, як в інших смартфонах Xiaomi сучасних, да, де він там лагає, і нормально ви не можете поспілкуватись по телефону, тому що у вас завжди екран включений. Тут з цим все нормально і все добре. Датчик окремо розміщений отут на цій верхній панелі. Його так, в принципі, і не видно, навіть якщо придивлятися, але він тут є. От на сірій версії був от чорний, чорна версія, ще і сіра версія була. Там якраз цей датчик видно, він прям чорненький такий виділяється. Тут він зливається з цією от рамкою верхньою. Дизайн 2017 року, але він мені досі подобається. Тут у нас такі дві ставочки пластикові знизу, зверху. Посередині у нас просто іде
Метал. Метал, так, на 2017 рік, на секундочку, метал в смартфоні. В бюджетнику, не флагмані, на секунду. Зараз, звісно, роблять скляні кришки, в деяких бюджетниках взагалі вже роблять пластик. Сканер відбитків пальців працює досить швидко, проблем в мене з ним не було. В нижній грані у нас знаходиться мікрофон і динамік. Мікрофон у нас знаходиться ліворуч, динамік у нас знаходиться праворуч. Так зробили просто таке дизайнерське рішення, щоб воно виглядало симетрично і гарно. За що Xiaomi респект, насправді. Молодці, що так зробили. На верхній грані в нас знаходиться міні-джек, мікрофон для шумозаглушення і інфрачервоний порт, який досі Xiaomi сують свої смартфони. До речі, напишіть в коментарях, хто досі користується інфрачервоним портом. Буде цікаво почитати. Далі, по корпусу з правої грані у нас розміщена кнопка живлення і кнопки регулювання гучності. Ну і з лівої грані в нас розміщений слот під SIM-карти. Про задню частину я вже сказав, але не сказав, що у нас тут камера на 13 мегапікселів і спалах. Спереду у нас тут екранчик, спереду у нас тут, до речі, підекранні кнопки. Не на екрані, підекранні кнопки. Ще на 2017 рік це було нормально. Тим більше, як для бюджетника. Хоча вже там і вийшов потім Redmi Note 5, він же типу був безрамковий, хоча там все одно рамки були, і вони були достатньо такі великі. От фронтальна камера тут також розміщена на 5 мегапікселів. Про камеру трошки пізніше поговоримо. Екранчик тут у нас IPS. Дуже якісний IPS. У мене ніколи не було з ним проблем. Так, 60 Гц, не 120, вибачте, як зараз вже роблять. Але теж дуже швидко працює, все добре. Виглядає офігенно. Не знаю, мені дизайн дуже його подобається. Можливо, через те, що це був мій перший нормальний смартфон. А можливо, просто, ну, це ностальгія, я не знаю. Ну, він мені подарував тільки приємні емоції. Серйозно. На момент його покупки, коли я тільки купив, це був 2018 рік, тобто фактично смартфону вже 5 років. Якщо рахувати з моменту виходу смартфона на ринок, то йому вже 6 років. І на момент його покупки, коли я його тільки купив, тут стояла MIUI 9 на базі Android 6, якщо я не помиляюсь, тут вже Android стоїть 7 і 11 MIUI. Але коли він вийшов на MIUI 9, на Android 6, чесно кажучи, він працював швидше, ніж на MIUI 10 і ніж на MIUI 11. Так, він працював, ну, десь на відсотків 30, можливо, швидше. От, без перебільшень я це відчув, коли він отримав оновлення до MIUI 10. От, тому що MIUI 10 стала його уповільнювати. От, не сильно, але коли я взяв свій смартфон на MIUI 10, Redmi Note 4X, і Redmi Note 4X на MIUI 9, ну там свого знайомого, неважливо, я їх порівняв, і на MIUI 9 він літав просто. От на 10 він працював нормально, в принципі, так. Але я порівнюю і такий, вау, MIUI 9 літає на ньому просто. Ну реально, він дуже швидко працював, прийшла MIUI 10, і він став працювати трохи повільніше. Це мене трохи засмутило, якщо чесно, але потім я звик, і все було, в принципі, окей. Потім сюди прилетіли ще MIUI 11, прилетів 7 Android, і це було його, на жаль, останнє оновлення. Тобто він отримав дві нові MIUI і один новий Android. MIUI 11.02, версія Android 7, 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 вбудоване. Останній патч безпеки прийшов 1.12.2018. От, але, в принципі, тоді це було непогано. Зараз бюджетники Xiaomi, якщо не помиляюсь, отримують по 2 оновлення системи. Точніше, по 2 оновлення самого Android. І там декілька оновлень MIUI. На свій час йому цього вистачило, я їм користувався десь приблизно 2 роки, мене все влаштовувало. Ну, вміли ж робити нормальні, класні бюджетники Xiaomi. Чому зараз ви випускаєте таке лайно? Я зараз кажу не про залізо, про залізо вони і досі роблять класні моделі бюджетні, але ваше MIUI настільки уповільнює смартфони, настільки не оптимізована ця оболонка. Тобто репутація у Xiaomi погіршилася тільки через те, що вони зробили погану оболонку, яка не оптимізована, яка з багами, з лагами. Ну, от з Redmi Note 4X в мене ще проблем не було. А от з Redmi Note 9 Pro це теж класний смартфон. Я нічого не можу сказати проти, це теж класний смартфон. Але якщо б не MIUI, от дуже багато було лагів, багів, що мені хотілося кинути той смартфон. І тут, в принципі, такого не було. Але коли вийшли нові MIUI, все стало ще гірше. Вони випускають нову MIUI, не допиливши стару. Проблеми, які були в минулій прошивці, вони начебто і вирішують. І з'являються нові проблеми якісь. От, і це мені ніколи не подобалося в оболонці MIUI. Це, мабуть, ну, вибачте мене,
власники Xiaomi, але ну, MIUI – це одна із найгірших оболонок в плані оптимізації, в плані швидкодії і в плані оцих багів і лагів, які постійно зустрічаються. От, якщо б там стояв реально на Xiaomi чистий Android, він би офігенно працював. Мені MIUI 9 дуже подобалось. По швидкодії, по всьому, по функціональності, це було дуже круто. Після 9-ї щось пішло не так. 10-та, 11-та, 12-та, 12.5. 13 і от зараз 14. Все пішло по одному місцю. Якщо б не їх оболонка, все було б окей. От умовно ситуація. Ви купили собі новий бюджетник від Xiaomi. Ви його включаєте, да? Починаєте їм користуватися, а він лагає. От, ви скажете, що це можливо нормально, да? Коли він в перші там секунди, коли ви його включаєте, починає підтормажувати. Але, чому у Realme такого немає? От ви купили, купіть бюджетник Realme, купіть бюджетник Xiaomi, порівняйте їх, і Realme реально буде швидше працювати, він не буде лягати при тому, коли він тільки включився. От тому Xiaomi і не люблять через це, через їх оболонку. Люди деякі, які кажуть, що Xiaomi говно в принципі, вони не дуже шарять, тому що насправді все, що в них всередині, це класно. Реально це топ, Xiaomi в цьому плані молодці. Але того, що у вас всередині класний процесор, класна камера, недостатньо, якщо у вас немає нормального програмного забезпечення. Це треба розуміти. От, тому в плані прошивки мені ще Redmi Note 4X подобався. Але Redmi Note 9 Pro, коли я купив, з самого початку з коробки вже були якісь проблеми. От, в самій прошивці. Я не кажу про смартфон, з смартфоном все було окей, але в MIUI були проблеми. Ну що ж, йдемо далі, давайте поговоримо трошки про камери. Трошки поговоримо, тому що, ну, по суті, про них, що про них розповідати. Це бюджетник 2017 року, от, в якого, ну, просто звичайна камера на 13 мегапікселів основна і фронтальна на 5 мегапікселів. Що я можу вам про неї сказати? Ну, от, ви можете побачити зараз приклади. Фото, приклади відео, зараз от паралельні кадри вам прикріпляю. Нічого не можу сказати. Ну, камера як камера, знаєте, просто пофоткати, не знаю, природу якусь там, ще щось. Можна сказати, хоча ні, планшетне я не буду казати, це вже буде дуже якось жорстко для нього. Ні, камера тут більш-менш нормальна, як для бюджетника 2017 року. Це. Ну і козир цього смартфону, це його начинка. Так, це в мене Redmi Note 4X, це китайська версія, перепрошита на глобальну прошивку. Він отримав процесор Snapdragon 625. В глобальній версії Redmi Note 4, без припису X, там вже стоїть якийсь MediaTek X27, начебто такий він стоїть там. Ну він гірший, ніж Snapdragon. Тому що Snapdragon був і стабільніший, і начебто навіть трошки FPS більше видавав в іграх, ніж Redmi Note 4 з MediaTek. Але на той момент, для бюджетника 2017 року, це був достатньо потужний процесор. Щоб ви розуміли, він тяне досі. Він досі тяне Call of Duty Mobile. Він досі тяне PUBG Mobile. От на ньому досі можна грати. Так, звісно, на низьких налаштуваннях графіки. Так, звісно, не там при мільярдах FPS, як ви любите. От, але на ньому можна грати. На ньому досі можна грати. На ньому ці ігри не вилітають. Вони йдуть, ну, як можна сказати, для цього смартфону стабільно. І все окей. Але от в інтерфейсі реально на 2023 рік він працює прекрасно. Він працює швидко, відкриває додатки швидко. І в мене реально немає до цього претензій. Покажіть мені хоч один бюджетник 2017 року, який буде досі нормально працювати, відкривати так швидко застосунки і не лагати при цьому. От, тому паралельні кадри я вам прикріпляю, як я там грав. Ну, про ігри ми з вами поговорили, про продуктивність і про швидкодію цього смартфону. Претензій нуль. Наступне, про що ми з вами поговоримо, і, мабуть, останнє, це його батарейка. Батарейка тут на 4000 мАч на годину, і його спокійно вистачало мені на день, можливо, навіть на два, якщо я їм не сильно користувався. Ну, тобто, якщо я грав, по-моєму, на нього, мені на день його стабільно вистачало. Якщо на ньому я не грав, мабуть, навіть і на два мені його вистачало. В плані автономності у Xiaomi ніколи не було проблем, і цей смартфон не став виключенням. Швидкої зарядки тут немає, тут звичайна зарядка. Також забув сказати, що тут у нас роз'єм microUSB, а не Type-C, але, вибачте мене, знову ж таки, згадуємо бюджетник 2017 рік, тому відпадає зразу це питання. Нормально заряджався, ніяких проблем. Заряджався він, до речі, не пам'ятаю, чесно кажучи, ну, досить довго він заряджався, але і досить довго працював від одного заряду. Це був
Реально, перший мій нормальний смартфон, яким можна було адекватно користуватися, яким не лагав. І для мене це був реально флагман після Lenovo A2010, бюджетник, який і лагав постійно, і я постійно там очищав пам'ять, щоб щось завантажити туди можна було, окрім ігор, да, такі застосунки, які мені потрібні. Тут я цим не займався, тут дуже багато було для мене пам'яті. Зараз 64 для мене вже маловато, але тоді для мене це було дійсно нормально, дійсно багато, і мені вистачало, ну, прям на все. Ще забув вам сказати про ергономіку. Ергономіка в цьому смартфоні офігенна, він лежить у руці дуже класно. Звісно, що співвідношення сторін тут вже застаріле, тому що вже співвідношення сторін зовсім інше. Тут смартфон просто ширше, зараз смартфони більш вузькі. Що ще про нього можна казати? Це легендарний смартфон, його пам'ятають всі. Також ще згадується смартфон Redmi Note 3 Pro, можливо, хтось пам'ятає, такий був дуже схожий на Redmi Note 4X. Також я пам'ятаю, був ще класний Redmi 5 Plus. От, якщо ви теж пам'ятаєте, ставте вподобайки. От, це всі дуже класні старі бюджетнички, які і досі можуть. Звісно, зараз я не буду вам рекомендувати його до покупки, тому що це буде, ну, трошки безглуздо, да, тому що, ну, купляти Redmi 4X в 2023 році, ну, максимум, там, може, для бабусі вашої, і то, типу, він буде дуже зараз в поганому стані. Ви його не знайдете в нормальному стані на OLX. Не треба його купляти зараз. Можливо, можете, якщо у вас ви збираєте смартфони старі, можливо, у вас якась колекція, можливо, для неї можна. А так, це просто класна ностальгія, така класний смартфон, яким можна так трошечки покористуватись, згадати минуле, класне минуле, насправді. І все, в принципі, більше з ним нічого робити і не треба. Це, по суті, якщо думати зараз про 2023 рік, це звичайна дзвонилка. Але це легенда, це легендарний смартфон. Ну що ж, ось таким вийшов цей огляд, огляд ностальгії, якщо так можна сказати. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також не забуваємо, що війна ще йде, вона не закінчилася. Продовжуємо донатити на Збройні Сили України, тому що тільки вони нас можуть захистити, і ми в цьому їм повинні допомагати. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Слава ЗСУ і слава Україні!